Розповідь про сьогодення, але трохи з іншими декораціями. Так про свій роман говорить подільська письменниця Оксана Радушинська. Каже, над ним працювала 20 років та дуже задоволена, що її труд помітили та оцінили. Коли це відзнака імена, коли це відзнака імені людини, митця, творця, то накладає і відповідальність відповідну. Ніби і підтримка з одного боку є от того, що вже було створено, а з іншого боку, дуже велика відповідальність бути гідною у цієї підтримки. Мені надзвичайно приємно отримати відзнаку за свій роман «Коли сонце було стозрячим», «Амулет Волхва». Оцінило журі і твір про українського Робін Гуда Устима Кармелюка. Кажуть, його автор, літературознавець Володимир Григоренко, вдало зобразив таку неоднозначну постать відомого українця. Нагородили й історика Олександра Шевченка. Волинянин досліджував історію та традиції Поділля. Загалом лауреатів обирали серед десятка претендентів, кажуть організатори. А саму премію заснували до сторіччя з дня народження українського письменника Василя Баженова, з-під пера якого вийшли і дитячі оповідання, і дорослі романи. Це надзвичайно важливо для нашої родини, тому що ми свято бережемо пам'ять свого батька, великого подвижника, великого інтелігента, письменника, який вмів різними фарбами відобразити природу нашої подільської землі, змалювати характери наших подолян. Відтепер обласну премію імені Василя Баженова вручатимуть щорічно. Організатори планують визначити переможців у двох номінаціях – художня література та краєзнавство. Тетяна Присикар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.